Вітаю в ефірі телеканалу Миколаїв. Як завжди у цій порі програма «Це вас хвилює». Сьогодні ми будемо говорити про тему, яка не може не хвилювати, а саме про юстицію. Тож у нас в гостях з величезною радістю хочу вам представити Роман Весняк, начальник управління юстиції Миколаївській області. Тож, вітаю вас знову в нашій студії, вже є постійним гостем, тому що нашим телеглядачам надзвичайно цікаво та корисно слухати і приємно бачити вас. Тож, перше запитання. Які новини в законодавстві з'явилися для спрощення процедури реєстрації бізнесу та майна? Про що ви можете взагалі нам ці галузі розповісти? Я думаю, найцікавішим зміни в законодавстві, новели, те, що вже вступили в дію, про що ми говорили на попередніх телерадіоефірах, і ті законопроекти, які підготовлені Мін'юстом, ми очікуємо, що Верховна Рада їх підтримує. Це передусім законодавство, яке направлено на спрощення процедури надання адміністративних послуг нашому населенню. Як в сфері державної реєстрації бізнесу, як в сфері державної реєстрації громадських формувань, так і в сфері державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Сьогодні основна мета зміни законодавства – це спрощення ведення бізнесу і спрощення доступу людей до отримання державного сервісу. Тому це ми плануємо. За що саме забезпечують ці документи? Ну, в разі прийняття Верховною Радою даних законопроєктів ми зможемо забезпечити вільний доступ суб'єкту отримання державних послуг, тобто простого громадянина, до отримання адміністративних послуг. Передусім, яка мета запланована? Мета того, що людина передусім отримує право вибору, куди звернутися. Даними законопроєктами і законодавством, що вже діє, запропонована можливість визначення більш широкого кола суб'єктів, які надають адміністративні послуги. Якщо сьогодні адміністративні послуги надають в більшості по даним питанням, що ми з вами говорили, реєстраційні служби або служби реєстрації відповідних управлінь юстиції, то ми говоримо про те, що ми відкриємо доступ також до цих послуг нотаріусам, як державного, так і приватного сектору нотаріату, також відповідно акредитованим банківським установам, органам місцевого самоврядування і центром надання адміністративних послуг. Тобто ми плануємо, що на теренах певної адміністративної територіальної одиниці буде 5-6 суб'єктів, які надають один і той самий вид послуг, в принципі, за одні ті ж самі кошти, на рівних умовах. А людина, як не буває цих послуг, вона буде звертатися туди, де їй буде зручніше, де їй буде простіше, де їй буде доступніше. І найголовніша мета, яка тут переслідується, це попередження можливих корупційних ризиків, да? Уникнення тієї ситуації, коли штучно створювалися черги в службах реєстрації, для того, щоб людина вимушена була шукати якісь шляхи обійти цю чергу. Більша кількість суб'єктів надання цих послуг, значить відсутність черг, а людина отримує задоволення від отримання державного сервісу. Такі. Також законопроекти покращать надання доступу до інформаційних баз стосовно юридичних осіб, відносно яких порушена процедура про банкрутство. Даним законодавством також передбачено зміни вже в доступ відкритий до об'єктів нерухомого майна, але розширити коло пошуку як за об'єктом, так і за суб'єктом, і за власником, і за адресою нерухомого майна. Буде значно уніфікована процедура державної реєстрації прав на об'єкти нерухомого майна, що собою має на меті зменшити кількість відмов в державній реєстрації. Тобто уніфікований пакет документів, уніфікована процедура реєстрації для того, щоб людина, здаючи пакет документів на реєстрацію, мала більшу впевненість, що все ж таки держава задовольнить її прохання і проведе ту чи іншу дію. Ми відкриємо додаткові можливості в реєстрі єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, для того, щоб, окрім того, що вже сьогодні можна зробити, це отримати довідку і виписку без звертання до державного реєстратора та провести державну реєстрацію фізичної особи-підприємця. Також ми плануємо надати можливість надання в електронній формі документів, для того, щоб також уникнути черги при відповідному складанні звітності, які забезпечуються юридичними та фізичними особами-підприємцями. Скажіть, а якою буде система державного контролю в сфері державної реєстрації?
На сьогоднішній день створюється доволі серйозна і надійна система контролю, яка буде полягати у методично-правовому забезпеченні даної діяльності суб'єктів, які надають адміністративні послуги. І дана система буде очолюватися Міністерством юстиції України, да, відповідними органами на місцях, а також дворівнева система адміністративного скарження прийняття рішень. На сьогоднішній день наш законодавство говорить про те, що рішення державного реєстратора можна оскаржити виключно в судовому порядку, тому створюємо дворівневу систему, коли людина також може звернутися як до суду відповідно 55 статті Конституції України, так і відповідно до вищестоящого керівництва для того, щоб він своїм процесуальним рішенням, якщо бачить, що дійсно є порушення прав людини і неправильне прийняте рішення, міг також скасувати відповідне рішення, захистити людину і винести рішення, яке відповідає законодавству. Скажіть, будь ласка, для чого в рамках даних реформ забезпечено відкритий доступ до єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та державного реєстру речових прав на нерухоме майно? Для чого? Ну, давайте подивимося на статистику. Протягом 2014 року у нас в Україні через служби реєстрації бізнесу, тобто служби державних реєстраторів юридичних та фізичних осіб-підприємців, було отримано, за статистикою, 4,3 мільйона послуг. З них 1,3 мільйона послуг – це становили отримання довідок і витвісок. Середній час обслуговування державним реєстратором людини, яка звернулася за тим чи іншим документом, становив від 20 хвилин до 5 годин. Тобто середньо ми можемо говорити про те, що люди стояли в черзі по 5-3-4 години для отримання тої довідки чи випуски. Тим паче, аналіз можливої корупційної складової даного питання свідчить про те, що наші громадяни витрачали близько 40 мільйонів корупційних грошей, гривень, для того, щоб також вирішити питання, не стояти в черзі, обійти чергу, терміново отримати довідку випуску з єдиного державного реєстру. На сьогоднішній день вже відкритий з 8 квітня 2015 року відкритий повністю доступ. На сьогоднішній день людині для отримання випуску або витягу з державної, єдиного державного реєстру не треба звертатися до державного реєстратора. Маючи вільний доступ в мережу інтернет, маючи банківську платіжну картку для сплати адміністративного збору, людина 24 години на добу, 7 днів на тиждень може зайти до державного реєстру, роздрукувати відповідний документ, який йому необхідно, якому присвоюється унікальний електронний код, і діяти, що потрібно там людині для виконання своєї діяльності. Значить, передусім, що ми говоримо? Ми взагалі ліквідували чергу, ми дали людині можливість і ночі, і днем, там, да, і в обід отримати документ. І не треба передусім йти до чиновника, який, в принципі, стоїть на меті, да, що хай буде погано, хай буде черга. Сьогодні ми чергу цю ліквідували. І це є дуже великою складовою в профілактиці корупційних правопорушень, тому що боротьба з корупційними правопорушеннями є дійсно, да, важливою складовою громадянського суспільства, але набагато краще просто створити такі умови, за яких корупція буде неможлива. Вона, це є система більш ефективна в даному раку діяльності. І от ми можемо говорити, що в даному напрямку ми ліквідували можливу корупційну складову по взаємодії громадянина і державного реєстратора. І це дуже зручно. Ну, насамперед, це дуже зручно. Скажіть, яка вартість послуг державної реєстрації? Значить, законодавством встановлений рівень адміністративного збору, і я хочу сказати, що людина, яка користується електронними системами отримання довідок і виписок, майже на 25% менше сплачує адміністративного збору, аніж отримати цю довідку і випуску від державного реєстратора, що також можна зробити. Да? Законодавство дозволяє людині обирати шлях, яким піти. Ну, як для прикладу, вартість повного витягу з реєстру підприємця становила 45 гривень 68 копійок. Безпосередньо за послугу і 3 гривні – це комісія, банківська комісія.
Ну, я навіть вважаю, що сьогоднішня комісія 3 гривні, вона є дещо меншою, ніж деякі комісії в деяких банківських установах. Це ми знаємо, що в деяких банках беруть комісію там, і 5 гривень, і 10 гривень, і 15 гривень. Ну, 3 гривні, да? Доволі таки маленька комісія. Загальна вартість 48 гривень 68 копійок, тобто 75% від вартості паперового аналогу. Повний витяг з реєстру коштує 21 гривня. Людина, сидячи вдома за комп'ютером, зайшовши в реєстр, сформувавши відповідний запит, маючи банківську платіжну картку, оплативши цей збір, протягом 15-30 до 5 хвилин часу він може отримати документ, роздрукувати в себе на принтері. Від чого залежить час отримання документу? Час залежить не від часу доби, коли людина звертається, а час від кількості користувачів реєстру. Якщо є пікове навантаження на реєстр, то цей час може розтягнутися до 5 хвилин. Але я думаю, що сидячи на робочому місці, не гаючи час їздити по місту до державного реєстратора на прийом, не стоячи в черзі, 5 хвилин – це доволі зручний час очікування документу тієї чи іншої особи. Скажіть, мені таке уточнююче запитання, от ви розповідали про цей електронний реєстр, а хто може зареєструватися, тобто я як приватна особа? Фізична особа-підприємець, якщо ви маєте бажання зареєструвати себе як фізична особа-підприємця, то ви можете зробити це через реєстр. А отримання довідок і витяги – це стосовно стану юридичної особи. Ці документи потрібні юридичним особам для участі у конкурсних торгах, для укладання договорів, це є допакетом документу, і навіть для перевірки стану підприємства, хто є керівником і так далі, і тому подібне. Юридичні особи, які ведуть активну господарську діяльність, вони дуже часто звертаються за даними документами і дуже часто їм приходиться стояти в черзі і його отримувати. Але що ми маємо сьогодні? Один раз особа, отримавши документ, це не значить, що вона повинна цей документ здавати кожного разу новий. Вона, маючи документ на руках, приносить його ксерокопію по унікальному коду. Та особа, яка приймає документи від нього, може перевірити в реєстрі дійсність цієї довідки. І можна говорити про те, що на сьогоднішній день довідка, необхідність брати довідку є один раз, що є також значною економією коштів. Які параметри пошуку на цьому сайті? Параметри пошуку дуже прості. Це код ЄДРПО, повна назва, це прізвище, ім'я, по батькові, керівника юридичної особи, чи засновника компанії, прізвище, ім'я, по батькові, власника або адреса майна. Тобто, в принципі, за різними критеріями, маючи певну інформацію, ми можемо здійснити пошук. А чи є якісь телефони гарячої лінії, за якими можна зателефонувати і отримати інформацію, якщо хтось щось ще не зрозумів? Так, оператором державного реєстру є державне підприємство «Інформ-Юст», і телефон гарячої лінії, яка працює також цілодобово, це 0800-50-70-70 та 0800-50-85-84. Тобто, якщо людина не може зрозуміти, хоча ну, доволі такий інтерфейс доступу до реєстру дуже простий, але якщо людині треба отримати консультацію, як зайти, як отримати, то відповідальні працівники на гарячій лінії завжди піднімуть слухавку і нададуть певну технічну консультацію з даного питання. Наступне запитання. Яка зараз ситуація склалася із строками подачі форми 4 щодо кінцевих бенефіціарів? Ну, на сьогоднішній день я можу говорити про те, що ситуація на теренах Миколаївщини склалася доволі таки позитивним чином. Якщо в інших областях, в принципі, були такі дуже великі проблеми, то ми пройшли цей шлях достатньо позитивно. Але слід звернутися до того, що 14 жовтня 2014 року на вимогу Європейського Союзу Верховною Радою України було прийнято закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо визначення кінцевих вигодоодержувачів юридичних осіб та публічних діячів. Закон набув в чинності 25 жовтня. Нам законодавством передбачено, що
юридичні особи і фізичні особи-підприємці повинні були до 25 травня 2015 року, тобто на протязі 6 місяців, подати державному реєстратору форму 4 довідки для того, щоб забезпечити висвітлення кінцевих бенефіціарів компанії. Але що ми маємо в результаті? Що півроку ми всі чогось чекали, але за тиждень до кінця строку всі відповідальні працівники юридичних осіб стали в чергу до державного реєстратора. Перше мотивування було тим, що форма 4 була тільки наприкінці квітня затвердження і тому чекали, хоча ні. Законодавством цю проблему була зразу врегульована. Та форма 4, яка діяла до квітня місяця, ті особи, які її за повністю подавали, їм не потрібно було повторно подавати нову форму 4. Ті особи, які навіть дочекалися нової форми і якщо вчасно подали, вони б могли також вчасно пройти цю реєстрацію. Але, ну, маючи ті чи інші обставини, у нас люди звернулися в останні дні вимог. Було створено дуже велике навантаження на державних реєстраторів, були дуже створені великі черги і так далі. А чому були черги? Тому що законодавством було передбачено, що за неподання відповідної форми встановлюються дуже великі штрафні санкції за дану звітність. Навіть саме негативне, що ми проаналізували на теренах України, що було виявлено, що з'явилися зразу люди, які почали допомагати пройти чергу. Звичайно. Да. Деякі люди почали навіть направляти керівникам підприємств СМС про те, що ми готові за певні там винагороди в черзі за вас постояти і так далі, і тому подібне. І це була дуже велика проблема, але Міністерство юстиції, побачивши цю проблему, проаналізувавши ситуацію на місцях в кожній області, розуміючи, що дуже велика кількість юридичних осіб не зможе вчасно звернутися до державних реєстраторів і пройти дану процедуру, звернулося з відповідним законопроєктом до Верховної Ради. Верховна Рада задовольнила законопроєкт і кінцевий термін подачі даної звітності – продовження на 4 місяці. Тому я звертаюся до всіх юридичних осіб, яким потрібно заповнити форму 4. Будь ласка, не гайте часу. Поступово протягом 4 місяців здавати дану звітність для того, щоб не створювати черги, не створювати проблеми, не створювати якісь там негативні моменти щодо спілкування з працівниками служби реєстрації. Я думаю, що 4 місяці – це доволі такі достатній термін для того, щоб пройти цю процедуру. І саме найголовніше, про що я хотів би зазначити, що ті юридичні особи, які вже склали і заповнили дану цю форму, і здали її, повторно дану процедуру проходити не потрібно. Ось так. Пане Романе, скажіть таке заключне запитання. Ми тільки що обговорили, ви прокоментували низку законів. Скажіть, чи наближає Україну і саме от, галузь юстиції все ці закони до Європи? Я вам хочу сказати, що так наближає. Чому? По-перше, прийняття даних законодавчих актів є передусім одною з умов Асоціації України ЄС і вимог Європейського Союзу. Це перше. По-друге, відкриття доступу до єдиних державних реєстрів юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а також доступу до юридичних осіб, відносно яких порушено процедуру банкрутства, відразу в рейтингу, міжнародному рейтингу умов ведення, легкості умов ведення бізнесу, Україну підняло, тобто прийняття даного закону, зразу підняло нас по статистиці на 34 пункти вверх. А це вже позитив. Тобто умови легкості ведення бізнесу покращилися на 3-4 пункти. Це доволі таки дійсно позитивна процедура, а умови ведення бізнесу – це є передумовою інвестицій. Якщо західні інвестори побачать, що тут дійсно держава робить реформи, які покращують умови ведення бізнесу, захищають бізнес, захищають права і інтереси громадян, сюди прийдуть інвестори. А будь-який інвестор, який сюди приходить, він передусім вкладає гроші в економіку. А якщо у нас буде працювати економіка, у нас буде виконуватися всі соціальні гарантії, і у нас дійсно держава буде міцна,
красива, сильна і заможна. На цій позитивній ноті ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. Величезно вам дякую за те, що завітали сьогодні до студії. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Роман Возняк, начальник управління юстиції Миколаївської області. Що ж, приходьте до нас ще, інформуйте. Я думаю, що нашим глядачам ця інформація, звичайно, є корисною. Дякую. А я з вами прощаюсь. Дякую за те, що були поруч з нами. На все добре.